Судаков, подивіться, скільки має варіантів для продовження цієї контратаки, можна ліворуч зіграти. Удар від Судакова, не з першої спроби забирає м'яч до рук Олександр Рибка. А це ще раз удар від Судакова. Оточені двох гравців Вереса, говорить Судаков. Судаков виконує передачу. Судаков вривається у штрафний майданчик. Крицький у центр на Судакова. Судаков пробиває, 1-0 стає рахунок.